Їм не потрібні нові стадіони, вони за будівництво житла. Сотні бразильських міст проти багатомільярдних витрат на підготовку до чемпіонату світу з футболу, що відбудеться наступного року. Бо переконані, на будівництві спортивних споруд чиновництво краде десятки мільярдів доларів. Кажуть, ліпше за ці гроші з домівки для мешканців фавел. На вулицях понад мільйон людей. Вони підпалюють автомобілі та урядові будівлі. В столиці оточили президентський палац та парламент. Вгамовувати мітингувальників поліції вдається лише сльозогінним газом та гумовими кийками.